Об'єднане Королівство в очікуванні важливого призначення. Новим прем'єр-міністром Великої Британії стане екс-міністр фінансів Ріші Сунак. Він залишився єдиним кандидатом після того, як однопартійка Пенні Мордонт відмовилася від участі у виборах лідера консервативної партії та підтримала кандидатуру Сунака. «Ми обрали наступного прем'єр-міністра. Це рішення є історичним і ще раз демонструє різноманітність і талановитість нашої партії. Ріші має мою повну підтримку», – написала Пенні Мордонт у своєму твіттері. Керівник процедурного комітету 1922 року консервативної партії сер Грем Бреді заявив, що Сунак був єдиним кандидатом, якому вдалося зібрати 100 голосів, необхідні для участі у виборах нового лідера консерваторів, і що сьогодні Ріші Сунак виступить перед парламентарями. Нагадаю, 20 жовтня Лі Страс оголосила про свою відставку з поста лідера консервативної партії на тлі політичної кризи. Того ж дня стало відомо, що Борис Джонсон, який обіймав посаду до неї, висуне свою кандидатуру на наступних виборах очільника британського уряду. Та вже 23 жовтня Джонсон заявив, що не змагатиметься за прем'єрське крісло вдруге, а Ріші Сунак офіційно оголосив про висунення на посаду прем'єр-міністра та голови консервативної партії. Одним із основних завдань для нового керівника уряду в Лондоні стане стабілізація економіки після різких коливань та під час півторамісячного прем'єрства Лі Страс. Щодо зовнішньої політики Британії, то це відповідь на війну Росії проти України. Попередньо у Твіттер Сунак обіцяв, що подвоїть зусилля і зміцнить ту політику повної підтримки України, яку так вміло очолював Джонсон. До слова, це перший прем'єр Британії індійського походження.